Як ваша земля в Скнилові, розкажіть, 1,5 гектара? Ой, ви розумієте, я вас теж розумію, що ви хочете задати якнайбільше провокативних запитань. Не провокативне, воно правдиве. Ви ж взяли 1,5 гектара землі в Скнилові біля Пане Дрозда, хочу вам заявити, доброго дня, хочу вам заявити, що ви і 24 канал, вас взагалі треба лишити ліцензії як журналіста за порушення журналістської етики. Якої? Тому що якої? Ну, в чому полягає порушення журналістської етики? Ваші статті, вони брехливі. Та неправда, людина взяла 1,5 гектара Скнилові земель, я зараз запитую. Хто взяв? У вас є документи на даний момент? Звичайно, є. Будь ласка, покажіть. Вони є в статті наведені, витяги з кадастру. Які статті? Зараз ви брешете. Ні, статті про Скнилів, Скнилівська комедія. Є Дарій Сьома, є Олександр Цегилов. Знаєте що, ми зробимо розумніше, тому що я кажу, ще раз повторюся, що ви і 24 канал не є журналістами. Сергій, ви є проплачені, дивіться, я зараз Олександра хочу запитати про його землю. Ви не будете з ним спілкуватися тільки по тій причині. Ви захищаєте зараз Олександра. Я не захищаю. Може, вам платять за захист Олександра? А ви не хочете зараз по обличчю отримати за такі слова? Слухайте, я вам на камеру це скажу. Зараз, чи що? А ви що зараз робите? Я зараз хочу з Олександром поспілкуватися. Ви тільки що нахамили людині, і ви питаєте, що це погроза? Я не нахамив людині, я запитався, що з думаєте. Ви сказали, що ми проплачені люди. Ви готові? Ви тільки що на камеру це сказали, вас знімають. Я запитався, чи вам платять. Ви ствердили. Ні, я запитався, може вам платять. Ви ж прекрасно знаєте відповідь на це питання. Ні, я не знаю відповіді на це питання. Я хочу запитатися вас. Ви ж знаєте відповідь на це питання. Ми ж неодноразово з вами спілкувалися, і тому ми перестали спілкуватись з одної причини. Ми перестали, тому що ви не є журналістом. Неправда. Ви є брехло. Ну, слухай, ви є брехло. І канал 24 Андрія Івановича теж є брехливий. Вашу позицію. Будьте почули. Здорові, пішли. Олександре, як там земля розсилить? З вами, з брехунами спілкуватися. Бурячки посадили, картопельку може. Друзі, це Андрій, все провокативні питання. Андрій Дрозда, ти є ідіот. Я тобі це говорю в очі. Конкретний, просто ти є хвора людина, ти є ідіот. І з тобою спілкуватися ніхто не буде, тому що спілкуються з нормальними людьми, з нормальними журналістами. От і все. А ти... Це був коментар Сергія Павловського з розвитку бригади. УСУ АТО. А УСУ АТО, перепрошую. Ти державний інвалід, що ти навіть не знаєш, з якої організації, тому що ти є проплачений. УСУ АТО вас все пише, серйозно, звичайно. Та. Громади, де УСУ АТО? Ну, ви в одному офісі сидите, легко сплутати. Легко сплутати, це говорить про... А ідіоти завжди все плутають, будь здоровий. До побачення, Сергію.